ми забороняємо на території нашої ОТГ розставляти цирки з дикими тваринами. Ми будемо мати претензії абсолютно до власників земельних ділянок, хто надає такий дозвіл. Пересувний цирк, який приїхав до Житомира із номерами свійських тварин, відразу викликав занепокоєння у зоозахисників. Якщо в наявності будуть дикі тварини, відповідно будемо реагувати. Вони піддаються неприродним стражданням, оскільки їх призначення – жити, наповнювати живу природу, а не за рахунок жорстокої дресури виробляти трюки заради розваги людей. Як відреагувала адміністрація пересувного цирку на таке рішення міськвиконкому? Ми вже зробили, оповістили людей, глядачів, що отака є програма. Люди купують квитки на ці вистави, на ці заходи. Що нам сказати зараз, що вибачте, що не буде? Попередньо у нас було погодження з міської ради, де нам сказали, заключайте договір з власниками площадки, будь ласка, працюйте. Заборона міськвиконкому стосується до тих, хто працює із дикими тваринами. А тут лише свійські. Зокрема, коти Байк і Фаня вже декілька років разом із господарем і дресирувальником гастролюють по світу. Побували у Німеччині та Прибалтиці. Два кота живе зі мною у моєму каравані і чотири кота живе в великому бусі, живуть. Утримується, згідно норм харчується, норми встановлені Державною цирковою компанією України і ветеринарними службами. Всі наші тварини щеплені, всі наші тварини мають державний захист. На основі цих паспортів видається ветеринарне свідоцтво на переїзд тварин з міста до міста. Все контролюється на державному сайті Food Control. ОВУА. По європейським законам, коли перевозиш тварин, можна їхати 8 годин їдеш, 16 годин відпочиваєш. Коли їдемо в Європу, то робимо спеціальні відмітки, як ми їхали, щоб не було претензій. А це свійський кабанчик Яша. Йому 10 років і 6 з них він із господарем гастролює по світу. Охота? Можна, так? Да? Краснокнижний животний застрелений, це можна. А свиня домашня в цирку, це я знущаюсь. Якщо ви свині скажете щось робити, вона цього не хоче, вона цього робити ніколи не буде. Ніколи. Якщо свині щось тут не подобається, вона сюди не зайде. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Житомир.